Сьогодні минуло рівно 3 роки від дня зухвалого вбивства українського журналіста Павла Шеремета. Його авто підірвали вранці в центрі Києва. Про злочин писали закордонні ЗМІ. Його засуджували іноземні лідери та політики. Проте покараних досі немає. Всі деталі в нашому матеріалі. Це сталося рано вранці у середмісті Києва. Павло Шеремет вийшов з дому і поїхав у студію. Однак дорогою до роботи автівка журналістом вибухнула. Шеремет був у авто один, а за кілька хвилин помер у кареті швидкої. Про показовий злочин писали закордонні ЗМІ. Його засуджували іноземні лідери і політики. Втім, марно. Адже пройшло 3 роки, а винних досі не знайшли. Хоча перша реакція влади була миттєвою. Колишня очільниця Нацполіції Хатія Деканаїдзе і президент Петро Порошенко назвали розслідування справою честі. Долучилися до нього навіть у ФБР. За словами правоохоронців, вибух спричинив пристрій, закладений під сидінням водія. Пізніше стало відомо, що вбивці зробили його з елементів протипіхотної міни МОН-50 і магнітами закріпили над нижче автівки. Від початку основними версіями злочину назвали професійну діяльність Шеремета та дестабілізацію ситуації в Україні, тобто російський слід. За роки після вбивства перелік версій не змінився.